Моє вітання в ефірі «Спортпідсумок». Хмельницький відвідали більше пів тисячі дзюдоїстів із різних областей України. Стільки учасників зібрав 11-й всеукраїнський турнір з дзюдо. За першість на ньому боролися юнаки і дівчата 2000-2005 років народження. Змагання тривали два дні, на одному з них побувала й наша знімальна група. Хмельничанин Дмитро Євчун щойно з татамі. Поєдинок відбувся на його користь. Колекція хлопців поповниться ще однією медаллю – золотою. Тренування з дзюдо для 16-річного Дмитра почалися паралельно з заняттями в школі. Про свій вибір хлопець не жалкує. Каже, головне – не втрачати контролю в поєдинку. Адже, за його словами, цей вид спорту корисний і небезпечний водночас. Небезпечні бувають травми, переломи руки, ноги. Корисний тим, що себе... Почуваєш дуже здорово, займаєшся спортом, також дівчата деколи дивляться на спортсменів і для себе також. Те, що дзюдоїсти Хмельниччини будуть із нагородами, їхні тренери не сумнівалися. Кажуть, це бойове мистецтво в області набирає все більшої популярності. Як доказ – результати наших спортсменів на цьогорічних чемпіонатах України. По дівчатам ми зайняли ведучі навіть місця в Україні. Третє місце по дівчатам до 17 років було общекомандне. І ніколи такого якби, в області не було, навіть якщо чоловіче дзюдо взяти нас, ми теж зайняли третє місце в Україні. Так само на Кубку України теж ми посіли третє місце в Україні, да, після Києва там і Запоріжжя, Дніпра, де, хоча вони, знаєте, новочислені мільйонники, да, але ми займаємо ведучі позиції в дзюдо. Киянин Андрій Жуков став бронзовим призером турніру з дзюдо в Хмельницькому. Торік спортсмен виконав норматив кандидата в майстри спорту України. На цьому, запевняє, не зупиниться. Нравится мені цей спорт, тобто стремлюсь к лучшему, розвиваюсь, питаюсь. Іноді не виходить, але я не останавливаюсь на цьому, упорно тренуюся, а там уже як пойде. Одесит Володимир Бурлака лише чекає на поєдинок. У власних силах не сумнівається, адже каже, поразки не для нього. У мене плани зараз виграти в февралі ще раз чемпіонат України, потім Кубок Європи там відбратися, а там уже як вийде, відберусь, може, в зборну національну. А от як виховати в дитині переможця, знає Ольга Старубінська з Києва. Вона – чемпіонка Європи з дзюдо і вже 7 років працює тренером. Каже, постійна праця – це запорука успіху. Не байдикувати вчить і своїх вихованців. І хоча привезли лише 5 спортсменів, впевнена, вони не підведуть. Ми завжди настраюємося на перші місця, але любое призове буде добре. Переможців турніру визначали з-поміж 600 дзюдоїстів, а це на кілька сотень більше, ніж торік. Географія значно розширюється. Порівняно з минулим роком, якщо у нас було 400 учасників, то в цьому році у нас 600 учасників. Діти і тренера хочуть їхати до нас, їм подобаються наші змагання. Ну і ми все робимо для того, щоб люди хотіли сюди приїжджати і знати, що таке є місто Хмельницьке, які спортивні змагання проводяться саме в нас. У майбутньому турнір з дзюдо в Хмельницькому планують вдосконалити. Зокрема, щоб його учасники могли не лише вигравати, а й виконувати спортивні нормативи. Одночасно двоє дитячих змагань з тхеквондо ВТМ відбулися в нашому обласному центрі. Це відкритий чемпіонат Хмельницької ДЮСШ №3 і внутрішній турнір для вихованців ДЮСШ «Юність». Участь у них взяли спортсмени-початківці. За медалі відкритого чемпіонату разом з хмельничанами змагалися тхеквондисти з Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова та Чемерівців. Перше загальнокомандне місце там посіли господарі. Як змагалися в «Юності» – дивіться далі. Чемпіонка Європи з тхеквондо ВТФ Софія Хоптар пригадує, такими були її перші змагання. Внутрішньошкільний турнір дав перепустку на обласні, всеукраїнські, а в майбутньому вже й міжнародні старти. На цей турнір вона прийшла в якості гостя. Каже, зміна росте гідна. Є багато будущих чемпіонів, є покоління, які заміняють нас. У доцільності внутрішніх змагань впевнений і наставник Софії Людвіг Пухальський. Тут, каже, перевіряється фізична і психологічна готовність спортсмена до подальших стартів. Вони починають на таких змаганнях працювати і з кожним разом все кращий і кращий рівень змагань, сильніших. На чемпіонаті області, для того, щоб виступати на чемпіонаті області, потрібно почати на таких змаганнях, щоб вони подивитися на них, як вони себе чувствують на змаганнях і так далі. На думку батьків, кожні змагання – це новий досвід. Вони вчаться приймати рішення, будучи на Даяні, там немає ні мама, ні тато, і тому вони можуть надіятися тільки на себе. Це важливо в їхньому розвитку, як особистості, як спортсмена і взагалі людини.
Участь у турнірі взяли діти 2005-2010 років народження. Загалом було 70 спортсменів. Кожен із них провів до трьох сутичок. Ці дітки, які там протренувалися місяць, три, і бачу в них велике майбутнє. Тобто це наше майбутнє, і ми хочемо, щоб вони займалися і розвивали наш вид спорту в майбутньому. В нашій області живе найкращий фехтувальник України. Третій рік поспіль чемпіоном дитячої ліги з фехтування на шпагах серед юнаків 2005-2006 років народження став хмельничанин Даніїл Мазур. Цього року хлопець також відзначився на міжнародних турнірах в Угорщині, а ще став призером всеукраїнського конкурсу спортивної фотографії. Перед змаганнями трохи хвилювався, бо якби я гірше виступив, то вже був би не перший, а другий. Переможця дитячої ліги з фехтування визначали після 8 етапів змагань. Фінальний відбувся в Києві. На перемогу в завершальному турнірі ліги претендували 16 учасників. Кожен із них провів 15 боїв. А це, кажуть тренери, справжнє випробування для спортсмена. Треба мати високу фізичну форму, тому що діти проводять 15 боїв між собою. Це досить важко, тому що це і фізично важко, і психологічно важко. Звання чемпіона Даніїл Мазур здобув і у відкритих дитячих змаганнях з фехтування на шпагах в сезоні 2015-2016 в Угорщині. Там конкуренцію хмельничанину склали більше сотні спортсменів з різних країн світу. Талановитий хлопець не лише у фехтуванні. У вільний час йому подобається фотографувати. І хоча робить це не часто, але вдало. Я не дуже часто фотографую. Але на змаганнях один раз мама дала фотоапарат, я почав ходити і фотографувати. І вийшло декілька гарних знімків. Кілька таких знімків Даніїла батьки відправили на цьогорічний всеукраїнський конкурс спортивної фотографії. У результаті хлопець посів друге місце серед дітей-фотографів. На призовому знімку зображена сестра Даніїла – Єва під час змагань. Вона також фехтувальниця і цього року відзначилася на всеукраїнських змаганнях. У десятку кращих в дитячій лізі увійшли й інші наші мушкетери. Єва Мазур. Так само перша, вона вже другий раз, в 2014 році вона виграла таку лігу, в цьому виграла. Потім є в нас такий хлопчина Манжай Михайло, він посів друге місце серед дітей младшої вікової категорії. Потім у нас є Мельник Артем, який зайняв четверте місце серед малих дітей. Потім є Бондар Ярослав, який восьмий, є Мельник Віктор, який десятий. Стати чемпіоном та вже в футболі мріє наш сьогоднішній гость Максим Равчук. Він же робить перші успіхи, тож які саме, дізнаємося в нього самого. Вітаємо вас. Максим, розкажи мені, чому ти вирішив займатися спортом? Я дуже активний, люблю бігати, люблю грати в футбол з друзями і мене записали на футбол. Чи одразу обрав футбол або, можливо, пробував ще якісь види спорту? Ні, я одразу обрав футбол. Що найбільше в ньому подобається? Подобається грати з командою і забивати голи. І скажи, яка в тебе позиція в команді? Я граю на півзахисника. Розкажи, що має робити півзахисник, аби його команда перемогла? Він має підтримувати захисників воріт і давати пас нападаючим, щоб вони забивали голи. Пригадай, ти вже займаєшся 3 роки, так? Вже береш участь разом зі своєю командою в різних чемпіонатах. Цього року став переможцем міського чемпіонату, так, твоя команда «Іскра»? Розкажи нам, як вдається йти до перемоги? Чи буває важко? Деколи буває важко, деколи дуже легко. Чи хвилюєшся перед змаганнями? Хвилююся. А як борешся з цими хвилюваннями? Підтримує команда, можливо? Або вдома? Підтримує команда. Що ще тобі подобається в футболі? Ось розкажи, чому саме він? Приносить тобі задоволення цей вид спорту, так? Да. Розкажи про свої найбільші досягнення за весь період твоїм заняттям футболом. Розкажи нам про свою команду, де були. Ми з командою поїхали на турнір і зайняли перше місце. Де це було, розкажи. В Дубово. Так, тобто це був міський чемпіонат, да? Розкажи про своїх суперників. Хто тобі найбільше запам'ятався з них? Ніхто.
ваша команда була найкраща, так? Да. Також ми знаємо, що ти гарно навчаєшся в школі. Розкажи, як тобі вдається поєднувати тренування і навчання? У мене все встигає. Я спочатку приходжу в школу, роблю уроки, їм вдягаюся, потім збираюся і йду на футбол. І як тобі такий графік? Дуже добре. Все встигаєш, так? А розкажи нам, чи любиш ти в школі грати в футбол? В школі ми не граємо. Не граєте? Тобто це на тренуваннях, так? Да? А як часто відвідуєш тренування, які ви там вправи робите, як готуєтесь? Ми спочатку робимо розминку, потім граємо в футбол. І як часто відбуваються тренування? Три рази на тиждень і плюс товариські ігри в неділю. Де тобі більше подобається? На товариських матчах чи ось такі тренування з розминками, з іграми між собою в команді? Мені подобається на товариських іграх. А чому саме так? Ну, ти граєш з незнайомими людьми. І скажи, вже багато грав, так багато суперників бачив. Я щось в них навчився, чи навпаки побачив, що ти за них кращий? Я за них кращий. Як ти думаєш, завдяки чому тобі так вдається бути найкращим? Я багато на вулиці граю з друзями в футбол. Пригадай свої перші тренування, коли лише прийшов у спортзал, так? Чи одразу побачив свою команду, чи вас потім вже збирали? Розкажи, як це було, твої відчуття? Нас збирали. Збирали вже так поступово, так? Чи є в тебе в команді друзі, чи ви лише спілкуєтесь, коли вже на змаганнях, на тренуваннях? У мене є друзі. Вони також люблять футбол, так? Так. Да. Мабуть, тому і займаються ним, так? Розкажи мені за весь цей період, взагалі, які в тебе є досягнення. Де був, що бачив, чи є перемоги вашої команди? Багато де був вже? Ще не був. Ще не багато, так? Да? Лише починаєш. Скажи, чи є в тебе приклад в цьому спорті, якийсь, можливо, відомий футболіст, український або з зарубіжжя? Хтось подобається? Хто це? Роналдо. Нагадай нам, з якої він команди, нагадай нашим глядачам. З Реал Мадрид. Чим він тобі подобається, Роналдо? Він. Чому саме він? Чому не якийсь інший? Добре грає. Скажи нам, чого ти хочеш досягти в футболі? Хочу потрапити в футбольну школу. І вже займатися цим професійно, так? Як ти думаєш, скільки для цього треба часу? Декілька років. І як ти будеш до цього йти? Як будеш працювати? Іноді, мабуть, буває важко, так? Ну, так. Буду старатися. І пригадай, чи завжди все виходило в тебе? Не завжди. Але ти будеш ще працювати, так? І скажи, знаєш вже про плани своєї команди на наступний рік? Щось вам вже казали? Ще ні. Ну, казали, що в понеділок буде перший день змагань. Угу, вже наступного тижня, так? Добре, я дякую тобі за розмову і бажаю, щоб здійснилися всі твої мрії. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітав Максим Равчук. Це футболіст команди «Іскра», який мріє стати професійним футболістом. А ми з вами зустрінемось за тиждень. Хай щастить!